стали відомі подробиці знищення літака Іл-76. Його обстріляли в аеропорту Місрата в Лівії минулого тижня. Літак належав українській компанії Sky Avia Trans. Про це повідомили ЗМІ. На борту був багаж Міжнародного Червоного Хреста. Іл-76 обстріляли з дронів, після чого спалахнула пожежа. Повітряна машина повністю вигоріла. Екіпажу вдалося евакуюватися. Наразі усі 8 членів команди в безпеці.